усунути основні недоліки традиційних форм і методів навчання майбутніх кваліфікованих робітників, подолати розрив між теорією і практикою, освітою і виробництвом та підвищити якість підготовки кваліфікованих кадрів із урахуванням вимог роботодавців та тенденцій на ринку праці. Таке основне завдання дуальної форми навчання. Дуальна освіта – це коли до 60 у вищій освіті, до 60% навчання відбувається не в університеті. Конкретно виробництво якесь і університет підписують угоду про те, що ось частина навчальної програми, і це таки записується в навчальний план до студентів. Ось відбувається в університеті, ось ці предмети, ось ці години. Так, слухаємо їх. І частина кваліфікації присвоюється на виробництві. Це дає можливість ознайомитися з обладнанням, програмним забезпеченням, з виробничим процесом. Від цього виграють усі сторони дуальної форми навчання. Адже основні заклади здебільшого не мають відповідного обладнання, а виробництво далеке від теорії. Дуальна освіта – це коли до 60 у вищій освіті, до 60% навчання відбувається не в університеті. Конкретно виробництво якесь і університет підписують угоду про те, що ось частина навчальної програми, і це таки записується в навчальний план до студентів. Ось відбувається в університеті, ось ці предмети, ось ці години. Так, слухаємо їх. І частина кваліфікації присвоюється на виробництві. 100 освітніх програм у 44 освітніх закладах України у рамках пілотного проєкту протягом року тестуватимуть дуальне навчання. Підставою для цього стали зміни у законі про вищу освіту у 2019 році, де закладені основи дуальної форми здобуття вищої освіти. Прогнозують, що через 3-4 роки дуальність стане домінуючою для здобуття інженерних та технічних спеціальностей.